Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відбулася презентація медалей літніх Олімпійських ігор, які відбудуться влітку поточного року в Парижі. Всього їх буде виготовлено 5084. Цього разу організатори здивували. Нагороди будуть не лише традиційно золотими, срібними та бронзовими, але й будуть прикрашені оригінальними фрагментами заліза на 1889 року з Ейфелевої вежі, символу Франції. На краях медалей вигравіровані назви видів спорту, дисципліни та самого івенту. Олімпійські медалі містять текст французькою мовою, паралімпійський – англійською. Золота медаль буде виконана зі срібла, покритого шестиграмовим шаром золота. Срібна – з чистого срібла, бронзова – з червоної латуні. Загальноросійська спортивна федерація спорту глухих вирішила відмовитися від участі у зимовій дефлімпіаді, яка відбудеться з 2 по 12 березня в місті Ерзурум, Туреччина. Через те, що їй не подобаються умови допуску росіян, зокрема, її обурило те, що треба підписатися під словами «Заявляю, що не робив жодних заяв на підтримку війни, яку веде Російська Федерація проти Республіки Україна». Федерація чомусь вважає це формулювання обурливим, яке не відповідає дійсності, що змушує російських громадян визнати спеціальну військову операцію. Так, у Росії вже майже 2 роки називають повномасштабне вторгнення в Україну, що проводиться на території нашої держави військовими діями, ініційованими російською стороною. Сурдлімпійський комітет Російської Федерації також дотримується такої позиції. Росію та Білорусь допустили до участі, але лише в нейтральному статусі та індивідуально командами не дозволили. Вони мають підписати декларації про згоду з вимогами Міжнародного дефлімпійського комітету. Президент ФІФА Джанні Інфантіно, виступаючи на конгресі УЕФА в Парижі, вкотре закликав до того, щоб присуджувати технічні поразки командам, уболівальники яких винні в російських образах або криках на стадіонах. «Ми присуджуватимемо технічні поразки командам, замішаних у скандалах та расовому ґрунті. Я також виступаю за дочасне припинення матчів у разі інцидентів, пов'язаних з расизмом. Дисциплінарними наслідками має стати дискваліфікація команди. Також необхідно застосовувати кримінальні санкції та заборонити порушникам відвідувати стадіон. Глава ФІФА хоче, щоб рішення було ухвалено якнайшвидше, в ідеалі на найближчому конгресі організації, який відбудеться 17 травня у Бангкоку. Тим часом Міжнародна асоціація футболу опублікувала офіційну заяву, в якій анонсувала ретельний розгляд запровадження у правила футболу синьої картки. ФІФА бажає роз'яснити, що повідомлення про так звану синю картку на елітному рівні футболу помилкові та передчасні. Будь-які подібні пропозиції, якщо їх буде реалізовано, мають обмежуватися відповідними тестуваннями на нижчих рівнях. Ця позиція, яку ФІФА має намір підтвердити, коли цей пункт порядку денного обговорюватиметься на річних загальних зборах IFAB 2 березня. Міжнародна рада футболу днями анонсувала запровадження синьої картки, тимчасових вилучень гравців під час матчу. Футболіст, який її отримує, залишить поле на 10 хвилин. Дві сині або комбінація синій та жовтої карток призведе до червоної та повного вилучення. Видаватиметься така картка за цинічний фол, порушення, що запобігає багатообіцяючій атаці, а також незгоду з діями рефері. Синій колір був обраний замість помаранчевого, який раніше розглядали для цієї мети, щоб явно відрізнятися від жовтої та червоної карток. Нововведення планують випробувати вже з початку наступного сезону на кількох турнірах. Португальський футболіст Аль-Насра Кріштіану Роналду очолив рейтинг найбільш високооплачуваних спортсменів за 2023 рік. Він заробив 275 мільйонів доларів та більше ніж у 2 рази перевершив свого вічного конкурента Ліонела Мессі. Аргентинець, який виступає за Інтер Майами Сполучені Штати Америки, замкнув трійку рейтингу заробленими 130 мільйонами. Між ними розташувався іспанський гольфіст Джон Рам – 203 мільйони. Далі йдуть баскетболіст Лемброн Джеймс, футболісти Кіліан Мбаппе і Неймар, потім знову баскетболісти Стефан Керрі, Яніс Адетокумбо, Кевін Дюрант замикає топ-10, Патрік Магумс з Американського
американського футболу. До сотні спортсменів знає вищими прибутками не потрапила жодна жінка. Чинна третя ракетка світу, тенісистка Коко Гофф із Сполучених Штатів Америки, заробила найбільше серед спортсменок 22 мільйони 700 тисяч доларів, але це майже на 10 мільйонів менше, ніж Дерек Чар із НФЛ, який заробивши 33 мільйони 500 тисяч мільйонів, тисяч, даруйте, замкнув рейтинг топ 100. Збірна України з футболу у першій групі дивізіону Бі Ліги Націй зіграє з національними командами Чехії, Албанії та Грузії. Переможець квартету автоматично підвищується у класі до елітного дивізіону А. Друге місце дивізіону Б і третє місце дивізіону А зіграють один з одним вдома та на виїзді у стикових матчах за підвищення пониження у класі. Володарі четвертих місць у дивізіонах А та Б автоматично вилетять у нижчі дивізіони. Українські гравці іспанської Жерони Артем Довбик і Віктор Циганков потрапили до заявки на центральний матч туру чемпіонату іспанської Ла Ліги проти Реалу, що відбудеться у суботу 10 лютого у Мадриді. Довбик пропускав попередню зустріч з Реал Сосьєдадом через проблеми з коліном. Президент Федерації боксу України Кирило Шевченко оголосив про відхід з посади з причини сімейних проблем. Тимчасово виконувачем обов'язки став перший віце-президент ФБУ, президент Федерації боксу Житомирської області Олег Ільченко. Нагадаємо, Шевченка було обрано президентом Федерації боксу України у лютому 2022 року на позачерговій звітно-виборчій конференції. Його підтримали представники 17 регіональних федерацій. Проти виступив попередній голова ФБУ Володимир Продевус і подав до суду та добився скасування рішення державного реєстратора про внесення до реєстру Шевченка на посаду голови федерації. Незабаром Продевус оголосив про відхід з посади голови Федерації боксу України. У серпні 2023 року Шевченка було поновлено на посаді президента Федерації боксу. Збірна України по хокею шайбою з рахунком 4-0 розтрощила національну команду Південної Кореї в стартовому матчі прекваліфікації до Олімпійських ігор 2026 року. Одну з забитих шайб на свій рахунок записав вихованець дніпровського хокею Данило Трахт. Переможець групи вийде до фінального етапу відбору, де приєднається до Словаччини, Казахстану, Латвії, Франції, Австрії, Данії, Норвегії і Словенії, кращі національні команди з яких і виступлять на Олімпіаді. Контрольний матч на другому тренувальному зборі у Туреччині спортивного клубу «Дніпро-1» проти чорногорського «Дечича» мав підозрілі ознаки договірного. Дивлячись на коефіцієнти, це була чітка спроба маніпуляції на тотал. Було абсолютно чітко видно, що відповідальність була не на дніпровцях. Ми запитали клуб, чи вони бачили щось підозріле, але вони не помітили нічого особливого. Подібну заяву зробив голова комітету етики та чесної гри Української асоціації футболу Франческо Баранка, коментуючи ситуацію зі ставками на товариські матчі українських клубів. Минулого року ми мали 5 випадків з поєдинками з фіксованим результатом з українськими командами. В усіх випадках українські клуби були жертвами і абсолютно невинні. Цього року поки що 62 матчі за участі українських команд були запропоновані на світовому ринку. На жаль, на російському також окрема ганьба бачити, як багато клубів погоджуються грати з російськими, резюмував він. Центральний форвард юнацької команди U18 клубу англійського чемпіоншипу Уотфорд, 17-річний Крістіан Шевченко, син Андрія Шевченка, хоче отримати українське громадянство і вже подав відповідні документи на його отримання. Він народився у Лондоні у 2006 році, розпочинав свою кар'єру в Академії Челсі, а влітку минулого року перейшов до складу Уотфорда, з яким підписав контракт на 2 роки. І на закінчення, 9 лютого у світі відзначається Міжнародний день волейболу. На сьогодні він не лише спорт, а справжній спосіб життя та інструмент об'єднати людей з усього світу. Волейбол надихає нас на досягнення великих цілей, навчає командній роботі, дарує незабутні моменти радості і перемоги. Наше місто славиться своєю волейбольною історією. Варто згадати, дніпропетровський автомобіліст, який успішно виступав у першій лізі Радянського Союзу у 60-80-ті роки минулого століття, в новітній історії України. Спочатку вагомі результати мав Локомотив. Нині місто має одноіменний муніципальний клуб Дніпро.
чемпіона і бронзового призера чемпіонату України серед чоловічих команд, серед лідерів подібного жіночого турніру «Аланта». Загалом у місті волейболом займаються тисячі мешканців, близько 100 спортсменів, навчаються у відділенні волейболу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Так що зі святом усіх причетних. І на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.